Взимку ми вдягаємося тепло, але не завжди гарно та зручно. Як зробити так, аби ваш гардероб і ви особисто виглядали взимку просто неймовірно, знає Світлана Мусолітіна, коуч-стилістка. Рада вас бачити, да, Світлана. І насправді люди, коли хочуть вдягатися взимку добре, у них виходить лише так – тепло, отак, щоб все на себе надіти, ну, поки що немає таких сильних морозів. Але тоді, коли вони будуть, ось тоді якраз видно усе. І жінка перетворюється на щось таке велике, з мішком таким, знаєте, і не прослідковуються навіть фігури. Насправді, це можна виправити? Що треба зробити зі своїм гардеробом, щоб виглядати гарно, вишукано, тендітно? Знаєте, можна і мішком виглядати красиво. Так. А можно в пуховике, который в обтяжку и подчеркивает фигуру, выглядеть нелепо. Угу. Это не зависит от того, видно фигуру или не видно. Да? Видно, вот, насколько со вкусом одет человек. Потому что сейчас в моде оверсайз, сейчас в моде многослойность. И это всегда дает тепло, красоту. Угу. Главное уметь это все подобрать и одеть так, чтобы это соответствовало твоему внутреннему состоянию. Так, ну це вже, насправді, це вже такий поштовх пішов, і ми вже для себе можемо таку дати установку. Тобто я хочу, щоб це було гарно, щоб це було стильно, а далі ми вже просто підбираємо, дивимося, що, на що можна надіти. Ну от, наприклад, теплі колготки. Так, їх можна носити, але ж не завжди хочеться, щоб бачили люди, от як ти настільки тепло, ти можеш бути одягнений. Там, чи їх дві пари можна надівати, чи просто колготки, а зверху штани, наприклад. Ось як бути з тією частиною гардеробу, яка нам зігріває ноги? У нас не такі зими, щоб одягати толсті колготки і зверху ще штани, тому зараз модно носити плотні колготки, причому різноцвітні. Так. И если вы надеваете красные колготки, либо зеленые, либо синие, что их прятать-то? На справде. Их должно быть видно, потому что это элемент образа. Так. Да? То есть, ну, как правило, рекомендуют колготки подбирать в цвет обуви, либо в цвет юбки. Угу. Поэтому рассматривайте колготки не как средство просто, щоб ногам було тепло, да? А як елемент образу. І тоді буде вот все. Тобто ми вже з цим трошки розібралися, ми вже знаємо, що потрібно надівати і як можна виглядати вишукано. Так, вони є. Вони повинні бути з якою спідничкою? З короткою чи з довгою? Та з якою хочете. Ну, ограничений-то нет на самом деле. Всі ограничення у нас в голові. Зараз мода на самом деле такая демократичная, толерантная, как угодно называете, да, можно носить все. Ну, а от кажуть, цього року особливо буде модним міні. Міні-міні-міні. Спіднички. Говорять. Но вы же понимаете, что міні може одягнути далеко не кожна жінка. Так. І то, що говорять модні тренди, що зараз модно міні, що зараз модно, наприклад, широкі піджаки з широкими плечами, що зараз модно оверсайз. Ну, треба ж прежде всего посмотреть на себе в зеркало. Ну, а як же? Звісно. Поэтому, ну, как бы, міні ж далеко не всем идет. Так. Если вы хотите носить мини, ну, тут есть нюансы, да, можно, опять же, обыграть многослойностью. Можно одеть мини-юбку, а под низ леггинсы красивые. Либо, ну, я не знаю, надо смотреть на девушку, на женщину, да, и от нее танцевать. То есть, ну, мы не от юбки ж танцуем. Добре, ну, давайте тоді так. Розкажемо оті основні принципи, взагалі, підбору гардеробу, який може бути. І він може підійти для будь-кого, для кожної жінки. От від чого ми відштовхуємося. Насамперед, ми дивимося, який у нас зріст, яка у нас фігура, так? Конечно. Від чого? Так? От фігури, звісно, от типажа, от тих, які цвіта вас виграшно преподносять. Все-таки цвет играет важную роль. Да? Есть, я просто видела примеры, когда девушка была блондинка, потом она становится там ярко-огненно-рыжей, и это все портит. Угу. Вот, то есть, ну, вот маленькие нюансы, да, ну просто себя нужно знать. Так. И когда ты знаешь себя, когда ты знаешь, что тебе идет,
Да, кому-то идут юбки в пол, кому-то идут мини, а кому-то длина вот миди просто идеальна, она вот именно в том месте заканчивается юбка, которую можно показывать. Угу. То есть это вот такие тонкие нюансы, которые, ну, либо вы сами про себя знаете, либо вам стилист может сказать, потому что он смотрит на это со стороны и смотрит взглядом незамыленным, смотрит, знаете, как на картину. Мне очень нравится это сравнение, что вот стилист и его клиент – это как написание картины. Вот когда я одеваю своих клиенток, у меня вот полностью складывается образ, и я вижу вот все нюансы, которые надо подчеркнуть, которые можно вот как-то вот прикрыть немножко. И тогда складывается очень красивый образ. Це насправді дуже добре, бо коли ми ходимо самі до магазину, дуже часто трапляються нам консультанти, які не зовсім не хочуть, щоб ми виглядали гарно. І не дарма от в багатьох країнах консультантів підбирають особливо, дивляться, щоб жіночка там чи навіть чоловік, щоб вони були вже в віці, щоб вони порадили те, що тобі насправді підходить, щоб не було заздрощів, не було ще чогось такого. У нас, к сожалению, в магазинах я просто сталкивалась, когда я ходила, искала какие-то вещи для своих клиентов, продавцы хотят просто продать. А якщо дорожче, то ще краще. Вот, угу. И поэтому я прихожу в магазин, представляюсь, кто я. То есть я, вот понятно, да, что я разбираюсь в этом. И при этом мне рассказывают, вот смотрите, вот это модно. Я говорю, это не модно, но вам это нужно продать. И, к сожалению, многие женщины на это вот попадаются, и потом мы наблюдаем на улице то, что наблюдаем. Угу. Да? То есть здесь важно все-таки чувствовать себя, знать себя, понимать, что ты хочешь, что тебе нужно, и тогда уже делать выбор какой-то. Ну, вот мы трошки з'ясуємо, вже, що модно, в принципі, модно все, от як ви сказали, але насправді повинні ж ми розуміти ті основні тенденції, на які ми можемо спиратись. Ну, от, наприклад, верх, так, верхня частина нашого гардеробу. Чи це може бути там блуза, наприклад, так? Дуже, я дивилася багато зараз прозорих таких, ну, не кольори, а тканин прозорих. Дуже багато різних таких от легких таких от тканин, які дуже гарно підкреслюють вас. Але ж треба знати, як вигідно вас подати в тому всьому, що ви можете надіти. Модно – це одне. Інша справа – як ви це можете носити. Оте все модно. Звісно. І, опять же, якщо ми говоримо о зимньому гардеробі, да, то, ну, наверное, просто тоненьку прозрачную блузку вы не наденете без ничего. Підниз, вот. А зверху щось? Ну, тут тоже есть нюансы. Было время, когда можно было под прозрачные блузки одевать контрастное белье. Было такое, да? Сейчас прозрачные блузки – это просто, как, знаете, ощущение, когда девушка в такой блузке, что она в облаке. Угу. Поэтому вот белье теперь не должно отвлекать от, ага, от самой вещи. Поэтому здесь тоже нужно понимать, что под ней. Ага. А от дивіться, от скільки ж зараз різних нюансів з'являється щось нове. Хтось із дизайнерів відомих, провідних, він свою вносить таку частинку і увесь світ починає повторювати. Усі дивляться і хочуть знайти якийсь баланс між тим, що показали, і між тим, що було до того. Тобто, насправді, людина повинна мати смак, і нас до того підштовхують. Смак повинен бути ваш, особисто ваш, і, да, вами відпрацьований. Да. Так от, як же досягти того ідеального балансу, коли ми бачимо нові модні віяння, і коли ми розуміємо, що нам підходить? Вот хорошее слово «баланс». Да? Вот мне оно очень нравится, потому что, ну, тренды, их очень много. Они будут всегда. И мода – это индустрия, мода – это бизнес. А наша жизнь, она немножко не про бизнес, она все-таки про жизнь. Вот. И есть тренды, которые неудобно носить, угу, но красиво. А жінки тільки так і роблять. Ну, як би там не зручно було. Ви розумієте, просто бувають случаї, ситуації, коли це можна один раз одіти, побути зірою, королевою, отримати весь кайф, який тільки можна, зробити мільйон фотографій, випустити це в соцсеті, запечатлети на всю оставшуюся життя і вспоминати це. Да? Вот. Ну, періодично можна повторяти там, з новими образами. Но в обычной же жизни мы так не одеваемся. Я вот все-таки нацелена на обычных женщин. И мне очень нравится, когда в простой, в обычной, повседневной жизни женщины красивые. Вот это уже стиль. Так. Ну, давайте трошки конкретніше підійдемо до поставленої задачі.
і з'ясуємо, що такого нам треба підкупити, можливо. Можливо, чогось ми ще не знаємо, чи ми там не обрали для себе, що нам потрібно. Нам потрібно, ну, щось верхній, наприклад, одяг. Дуже багато, знаєте, от шуби, я хотіла би про шуби поговорити, бо насправді такий от стиль багатьох країн зараз відходить вже натуральний, так, натуральні шуби. Але ж у нас багато жінок, які так і носять шуби і залишилися в шубах. Так от, шуба чи щось, можливо, інше? Та варіантів зараз дуже багато. Шуба в тому числі. Якщо вам подобається шуба, якщо вона на вас прекрасно сидить, пожалуйста, носіть. Да? Если вам нравятся современные тенденции, вы выбираете шубу из, ну как ее называют, искусственная чебурашка, да, шуба Тедди. Здесь важный критерий, ну во-первых, как она сидит, но она в основном на всех оверсайз, поэтому на самом деле безумно удобная вещь. Сейчас расскажу почему. Но для того, чтобы было тепло, несмотря на то, что у нас сейчас и такая европейская зима, но я так думаю, что в январе все равно у нас снежок порадует, да, да, и морозы, поэтому при выборе не скупитесь. Покупайте вещь из натуральной шерсти. То есть есть такие шубки абсолютно синтетические, они не греют, они только создают видимость. Да? А есть такие шубки, они немного дороже, естественно, но они из натуральных материалов. Ну, конечно, они будут теплее. Да? Можно носить пуховики, их никто же не отменял. Единственное, что пуховик... Ну, вся мода сейчас нацелена на оверсайз. Ну, такі величезні, модні, ну, чи вже ні? Ну, кому-то да. Ви розумієте, все должно быть достаточно. Люблю это слово «достаточно», да, то есть не когда настолько пуховик узкий, что прям вот так вот затягивается, ну тоже ж не годится, правда? И когда он совсем, пуховик-одеяло, ну сейчас модные такие, так. Ну хорошо ж смотрится, но в основном на девушках, на молодых. На молодых, так, да, яким да. Не треба ничего. На тонких, звонких, прикрытых. Да, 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 поэтому, ну опять же, нужно понимать, кто вы. И куда вы это носите, да? Я считаю, что вообще для женщин от 25 и где-то до, наверное, 60, так точно, вообще универсальная, шикарная, потрясающая вещь – это пальто. Это всегда элегантно, это всегда красиво. Если пальто подобрано правильно, если оно сидит великолепно, если оно из хорошей ткани, оно, во-первых, прослужит долго, то есть это долгосрочная инвестиция. И зимой в нем тепло. Для того, чтобы было тепло, вот я говорила про шубки искусственные, вот эти, чем они хороши, что они большие, то это же касается и пальто. Сейчас очень модно многослойность, повторюсь еще раз. И чем хороши модели оверсайз, что под пальто, под шубу можно одеть тонкий пуховик. Ага, ось як. Ничего себе. Да, поэтому если мороза нет... Вы пуховик оставляете дома, тоненький, знаете, вот есть такой так, прям так. Вот совсем. Идете просто в пальто. А если вдруг похолодало, у вас есть прекрасное пальто, вы просто одеваете под низ пуховик, и вам тепло яка и красиво. Класна ідея. Да. З приводу коміра, ось такі натуральні, з натурального хутра коміри, наскільки вони зараз актуальні, популярні? В этом году популярны, да, меховые воротники, стеганые воротники. Ну, большие шарфы, платки тоже остаются, да? Поэтому, ну вот все, что здесь обогащает. Ну, почему нет? Это красиво. Так, з приводу взуття, чи підбори, чи все ж платформа, що можна носити? Грубі ботинки на піки моди, вони удобні, вони універсальні, в них можна і по снігу, і по асфальту, і як угодно, в них тепло, комфортно і замечательно. Але якщо ви йдете на корпоратив, ну, мабуть, ви наденете каблук. Так. Опять же, все залежить від місця і від ситуації. Ну, ми зараз зможемо подивитися ту підборку, яку ви нам приготували, і зрозуміємо, що насправді така вишукана жінка взимку – це варіант, і він може бути. Конечно, звісно ж таки. Звісно, да. Дивимося, що у нас є зараз. От такі класні от пальто. От шубка, да, іскусственна. Опять же, для того, щоб було тепло, ми вибираємо кашемірові світера. Мы выбираем брюки из теплых тканей. Это могут быть вельвет, это могут быть шерсть. Ну вот,
воротник, искусственный пальто, да? Яркая обувь, смотрите, ну у нас зима обычно, вот яркое красное пальто. Мы привыкли, что зимой серо, уныло. Чорний, ну скільки ж можна? Я дивлюсь, але ж і купити дуже рідко можна щось яскраве, переважно і продають те ж саме, що користуються купити. Можна, якщо задатися цілею, можна. Да? От, красне пальто зараз можна купити. Ну, справді, дивіться, який вишуканий елегантний образ, насправді просто неймовірні, можна створювати варіації зимового одягу і виглядати класно. Заметьте, все просто. Просто, так. Світер, джинси, ботинки, шуба, шапка. Все вот просто, но при этом тепло і класно. Все зависить, ще раз повторюсь, від того, як це на вас сидить. А насправді кажуть, що от може бути дорого. Ну, якщо купувати, наприклад, бренди, то це буде дорого, а чи можемо ми замінити і якимось чином ну, подивитись, скомбінувати, можливо, те, що щось буде дорого, а щось і ні. От на чому ми можемо зекономити, на ваш погляд? Я бы не стала экономить на кашемировых свитерах. Все-таки кашемир и в носке прекрасен, и он теплый, и тонкий. Вот, я бы не стала экономить на пальто хорошем. Все остальное, в принципе, в масс-маркете, ну вот аж запросто. Шарфы, шапки, вот любые аксессуары. Опять же, я не рекомендую экономить на обуви. Взуття, це теж дуже важливо, бо ви ж носити будете сезон, і щоб вона витримала ще. Даже не сезон, обувь – це теж довгострочна інвестиція. Да. Да? Тобто ви носите її ну, мінімум там, два сезони, то і більше. Обувь должна сидеть хорошо, в ней должно быть тепло, комфортно, удобно. И это вещь, которая стоит этих денег, которые вы за нее платите. Поэтому пальто, трикотаж хороший, который не скатывается и держит форму. Ну, это опять же, вот мы говорили уже как-то про базу. Вот свитера шерстяные – это база. Угу. Поэтому они не выйдут из моды. Их можно носить вот до того момента, пока они там уже не потеряют свою актуальность. Поэтому вот здесь нет. А все остальное, то, что дополняет это все, тут уже на ваш кошелек можно найти любой можно вариант. Найти будь-які варианти. Так, от я завжди, коли з вами спілкуюсь, розумію, що без програшних варіантів, ну, їх не, ну, тобто вони всі безпрограшні. Тобто, якщо ви подумали, ви зосередили свою увагу на зовнішності, ви хочете, у вас є стиль, у вас є бажання, ви все це зробите. Ви будете виглядати добре. Конечно. Головне, щоб ще був настрій, так, який доповнює. Ну і від вас, будь ласка, Світлана, хочеться почути. Для жінок, для чоловіків, для тих, хто насправді хоче мати усе цієї зими, хочеться почути класні побажання. Будь ласка. Я желаю всім бути красивими, всім бути щасливими, знати себе, чувствувати себе, проявляти це вовні, не прятати від людей, да, свою красоту, тому що вона в очах чаще всего, не в одежде. Одежда – это просто как визуальная картинка, которая это все обрамляет. Поэтому, если у вас горят глаза, если у вас на лице улыбка, если у вас прекрасное настроение, особенно новогоднее, рождественское, которое мы сами себе на самом деле создаем, то вы всегда будете красивы. И зимой, и летом всегда. Про зиму помните, что зимой должно быть тепло, должно быть комфортно, должно быть уютно, и потом уже красиво. Супер. Це була Світлана Мусолітіна, коуч-стилістка. Рада, що ви сьогодні прийшли до нашої студії і стільки всього нам корисного розповіли. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.